На Коломийщині триває традиційна учнівська спартакіада. Участь у змаганнях беруть всі навчальні заклади району. У фізкультурно-оздоровчому спортивному комплексі Прикарпаття змагалися гандболісти. Цей вид спорту вважається одним із найбільш перспективних в Коломийському районі. Переможці зональних змагань визначали кращу з-поміж себе команду. Перемогу здобули юні майстри ручного м'яча з П'ядиків. На другому місці команда Корнича. Замкнули трійку призерів княждвірські спортсмени. Минулого тижня кращих тенісистів відзначили старші школярі. Перемогу здобули юнаки та дівчата із П'ядиків. Цього разу у молодіжному центрі Коломийщина за перемогу сперечалися команди шкіл перших-других рівнів. У загальнокомандному заліку не було рівних лісківським школярам. Другу та третю сходинки здобули команди Джуркова та Шепарівців відповідно. Переможці змагань представлятимуть освіту Коломийщини в обласній спартакіаді.